Олена Михайлова за освітою – філологиня, фахівець з російської мови та літератури. Довгий час послуговувалася здебільшого саме російською та писала до російськомовних ЗМІ. Цінності змінилися після початку війни на Донбасі. Хоча я, в принципі, і до війни, я, скажімо так, поступово була, постійно була за українізацію, навіть коли дитину віддавали до школи, то в мене жодних сумнівів не було віддавати її ще в російськомовний чи в україномовний клас. Звісно, в україномовний. Пані Олена розповідає, переходити на українську заважав мовний бар'єр. Тому вже декілька років досконалює мову на розмовному клубі. Ловили себе постійно на тому, що починаємо в інших закладах спілкуватися з офіціантами українською. Потрібно спілкуватися українською. Це звичка. І коли тобі офіціант відповідає російською, ти так дивишся. Що відбувається? Вільніше і вільніше починаю спілкуватися, і іноді навіть мені зручніше спілкуватися в деяких моментах українською. Аліса Барамідзе навчалася в російськомовній школі та в побуті переважно говорила російською. Після Революції Гідності зрозуміла, хоче вдосконалити свою українську. Також пішла до розмовного клубу. У нас були трошки декілька уроків, коли вивчали граматику, там все таке, якісь основні правила. Майже кожен урок у нас є якась тема, або ми щось читаємо, або ми готуємо якісь новини. Аліса розповідає, українською спілкується все частіше. Проте з мовним бар'єром боротьба триває. Наталя Гейман – керівниця розмовного клубу. Ділиться. Основне завдання проєкту якраз і відповідає головній потребі – навчити людей не боятися говорити українською. Починався розмовний клуб з того, що я як вчителька давала якісь теоретичні знання, це там знання з історії української мови. Ми трохи розвінчували якісь міф, там щодо інших мов, ми говорили про діалекти. Далі це переросло просто в клуб по інтересах. Та? Ми обираємо тему і спілкуємося про неї. Кожен має слово, кожен має право висловитися. Гарною українською мовою, не гарною українською мовою. Ми йдемо до гарної мови. На зустрічі клубу приходять абсолютно різні люди, незалежно від віку чи професії. Хтось хоче збільшити словниковий запас, хтось отримати нові знайомства. Та об'єднує всіх учасників українська мова. Бізнесмени в нас були і вчителі, і бібліотекарі, і режисери, і будь-хто, хто просто хоче прийти, і волонтери, і військові приходять. Тож, якщо бажаєте підтягнути свою українську та водночас знайти однодумців, розмовний клуб збирає охочих щовівторка о 18:30 в закладі First Wave, що на вулиці Короленка, 3А. Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.